праздники закончились, лето пришло. И самое время заглянуть в нашу больницу. Как там дела? В приемном отделении ударными темпами идет обещанный ремонт. Строителей больше, чем больных в поликлинике. Делают перепланировку комнат, перестилают полы, а кое-где даже уже штукатурят. В кабинете генерального директора идет анализ работы больницы за первое полугодие 2021 года. В первом полугодии сработали лучше, чем в 2020, но есть и сложности, так как деньги от НЦЗУ приходят по итогам года. А если в том году больных было мало, то и денег будет меньше. А еще с 1 июня у нас закрыли ковидное отделение. Узнаем причины. Основная причина, слава Богу, славутичан стало набагато меньше хворіти. Ага, ясно. Це основна причина. Наступна причина в результаті того, що мало славутичан хворіє, наша лікарня не ввійшла в перелік тих лікарень, ковідних лікарень, які надають ковідну допомогу всім жителям України. Чому саме всім жителям? Тому що ми надавали допомогу не тільки славутичанам, а й жителям навколишніх громад. Далі наступна причина, вже певна частина наших жителів вакцинувалася. До речі, в порівнянні по середньоукраїнському показнику, у нас цей показник дещо вище і дещо краще. І наступна причина, певна кількість жителів перехворіла і вже має стійкий імунітет до коронавірусу. До речі, хотілося б сказати, що наша лікарня одна з кращих лікарень по як по темпам розвитку в порівнянні з 2020 роком, бо ми задекларували з Національної служби здоров'я України 16 пакетів. Хотілося б трошки зупинитись стосовно пакетів, бо жителі повинні зрозуміти, що в лікарні на сьогодні є декілька механізмів фінансування. Перший механізм – це Національна служба здоров'я України за рахунок надання медичної допомоги пацієнтам. Національна служба здоров'я України оплачує нам певне фінансування. Другий – це міська громада. Наступні – це платні послуги і добровільні внески. Так як в нашій лікарні практично немає добровільних внесків, практично дуже мало платних послуг, тому наш основний механізм залучення коштів – це саме тісна співпраця з Національною службою здоров'я України. Тому ми над цим інтенсивно працюємо. Ці 16 пакетів, вони дають можливість нам, по крайній мірі, старатись, як мінімум, отримують заробітну плату медичним працівникам. Важливо також в цих пакетах, що декілька пакетів для нас зовсім нові. Наприклад, це два пакети по паліативній допомозі, а саме це стаціонарна паліативна медична допомога та мобільна паліативна допомога. Знову ж, для нас ці пакети важливі, особливо вони важливі для тих жителів, які потребують саме цього виду допомоги. Наприклад, пацієнти, які мають онкологічні хвороби, пацієнти, хотілося б взагалі сказати, що пацієнти, які потребують цієї допомоги, лікарня готова їм цю допомогу надавати. Далі важливі два пакети по реабілітації. Перше – реабілітація опорно-рухового апарату і реабілітація з ураженням нервової системи. Чому це важливо? На мою точку зору, важливо на сьогодні етапність та послідовність в лікуванні будь-якої хвороби. Наприклад, пацієнт поступає з переломом до нас в лікарню. Його оперують, і далі що? Його не відправляють додому чи шукати там будь-якої іншої допомоги в Чернігів, Києві і будь-де, а його до нас переводять в інше відділення для реабілітації. Да. Наша задача надати якісну професійну медичну допомогу в максимально комфортних умовах. Тому для нас також важливі ці пакети. Знову ж хочеться звернути увагу, в нас вже почав працювати новий лікар, лікар-травматолог, який на сьогодні забезпечує практично 90% всієї травматологічної допомоги в місті Славутичі.
Є випадки, коли є необхідність пацієнтів госпіталізувати до Чернігова, але 90% вже травм ми возити на Чернігів не будемо. Тобто жителі повинні знати, що в нас травматологічна служба також потрошки стає з колін, як і всі інші спеціальності в лікарні. Давайте вернемося к ковідному відділенню. Ну, а якщо все-таки чоловік заболів, тоді ви його по старинці везете куди? Хочу запевнити жителів, ми їх не залишаємо один на один з хворобою. Перший етап – це сімейний лікар. І далі, якщо пацієнт контактує з сімейним лікарем, ми вже дивимося по ситуації. Чи потребує пацієнт амбулаторної медичної допомоги – це ситуація одна. Чи потребує пацієнт стаціонарної допомоги – це ситуація зовсім інша. Якщо потребує стаціонарної допомоги, в нас є декілька варіантів. Звичайно, не хотілося знову жителів вести в Переяслав і так далі за 250 кілометрів. Без питань ми домовимося з лікарями лікарень Чернігова. Да, і найближчим, вже якщо вкрай буде необхідність, в нас є декілька боксованих палат, де пацієнт може перебувати, і при необхідності будемо надавати йому медичну допомогу. На сьогодні, слава Богу, таких пацієнтів немає. До речі, якщо от подивитися, з 1 червня ковідний пакет, так би мовити, в нас забрали від лікарні, але ніхто з жителів вже ж не виписував. Да? Жителі спокійно закінчили курс лікування і поступово, да, на сьогодні вже от остання пацієнтка, сьогодні вже була виписана із стаціонару. Далі річ піде про вакцинацію. В Славутичі вона вища, ніж по країні, але є і свої складності. Хоча зараз кількість заболівших на ковід снизилось, как в Славутище, так и в стране. Она притихла везде. То же самое было, в принципе, в прошлом году. Я так думаю, что связано это с сезонными колебаниями заболевания ковидом, плюс люди больше проводят времени на улице, постоянно открыты окна, проветривание. Все это играет тоже свои плюсы. То и тоже играет, ну, в том числе на заболевания. Люди многие разъехались, да, поехали отдыхать. Вот, поэтому снизилась заболеваемость. Но это не значит, что мы как бы с ней попрощались, да? Насколько я знаю из средств массовой информации, возможно осеннее как бы повышение, да? Даже на данный момент все равно есть новые случаи заболеваний, и все равно ежедневно умирают люди от ковида. Сейчас это, конечно, не раз в 100, раз в 10 уменьшилось, то есть если было 500 зимой в среднем, да, 500, 1000 могла быть, то сейчас это 50-100 человек в день. Это умерших, а заболевших, понятное дело, больше, но все равно мы держимся где-то на уровне меньше 500 человек в день. Да, у нас в Славутичі поки дуже мало положительних результатів, ну, положительних ПЛР-ок. Ну, і давайте кілька слов про вакцинацію, скажемо, як проходить у нас вакцинування, скільки ми людей приймаємо. Ну, можна сказати, я так розумію, коли прибуває вакцина. Ми ж вакцинуємося не постійно, а як прибуде вакцина. От коли прибуде ближайша партія, яка, і, ну, і що робити звичайно. На данный момент у нас достаточно доз коронавака. Мы получаем Pfizer, мы получаем AstraZeneca. Поэтому в ближайшее время мы будем очень плотно прививать людей. На данный момент привито уже 1450 человек. Вот, и мы продолжаем, ну, как бы мы как бы желаем сохранить эти темпы. Единственное, что нас ограничивает, это некоторые ограничения в рекомендованных группах для вакцинации. То есть мы не можем всех подряд прививать, хотя очень хотелось бы. Но чем вакцинироваться есть, осталось найти, как кого вакцинировать. Желающие на вакцинацию тоже потихоньку находятся. У нас нет разлива, да, мы стараемся не делать разлив. То есть, если, ну, то есть, чтобы люди не обижались, если мы сказали, что извините, на сегодня все, то просто потому, что AstraZeneca и Pfizer – это многодозные флаконы, AstraZeneca 10 человек нужно сделать, Pfizer 6 человек, но все равно мы не будем ради одного человека открывать новый флакон, чтобы 6 доз вылить, ну и не можем сидеть здесь там, с 12 до 12 без перерыва, поэтому мы переносим обычно на следующий день. Приглашаем их либо в следующий раз, ну, на следующий день, либо в следующий раз, когда приедет вакцина. На данный момент мы будем прививать все, ну, как бы у нас есть все три
варианта вакцины, поэтому возможно нам разрешат вакцинировать второй дозой AstraZeneca и мобильные бригады, хотя изначально заявлялось, что мобильные бригады будут приезжать и делать. Вот ждем, сегодня будет решаться вопрос, кто будет делать вторую дозу для тех, кому делала мобильная бригада. Ну, вернее, мы ждем мобильную бригаду. Вот, но надеемся на то, что нам разрешат все-таки вторую дозу делать не только тем, кому мы делали. То есть мы делали 30.03 первый раз AstraZeneca, и вот мы ее будем, ну, тех, кто делал 30.03, мы обязательно их пригласим, позовем и сделаем вторую дозу. Насчет мобильных бригад пока вопрос открытый. То есть либо мобильная бригада будет приезжать два раза и делать, либо нам разрешат делать здесь на месте вторую дозу. Вы говорите, что и AstraZeneca есть, и Pfizer. Человек может выбирать? Или как бы для определенной группы людей, определенной, то есть там для врачей, там, для учителей это Pfizer, там, для других AstraZeneca, или человек может выбирать сейчас? На данный момент у нас нет разрешения прививать, ну, то есть давать людям выбор, какой прививкой они хотят сделать. У нас есть определенный, ну, то есть есть дорожная карта, есть приказ 30.18, да, Министерства здоровья Украины, которое мы не можем нарушать и будем прививать согласно дорожной карте. Поэтому, опять же, все разрешения, все, что мы, то есть мы приглашаем сейчас людей, и мы не можем всем подряд, кому захотим, сделать такой, как... Ну, пока на данный момент у нас нет такой возможности, нет такого разрешения. Как только будет, если нам дадут, это нам даже проще будет так работать. Но пока нету. Пока мы работаем только по определенным группам населения и вакцинацию получаем в том числе на вторую дозу. Есть несколько способов записаться на вакцинацию. То есть здесь, здесь в кабинете прививочном есть номер телефона, на который можно позвонить и записаться. Второй вариант – это через ДИЮ. Многие записываются через ДИЮ. Нам раз в месяц присылают списки, по которым мы работаем для вакцинации. Есть сайт coronavirusvaccination.com.ua, где тоже можно записаться. Ну и да, у своего лечащего врача, у его медсестры можно записаться. И все же, несмотря на оптимистичный репортаж и готовность нашей больницы к различным ситуациям, пожелание от медиков – не болейте и будьте здоровы.